Знову штурмували ворожу атаку, відбили прикордонники бригади «Помста» на Бахмутському напрямку. Деталі маємо можливість розпитати у нашої військової кореспондентки Ольги Калиновської. Маємо змогу нині поспілкуватися наживо. Отже, Олю, то що про ситуацію на фронті розповіли бійці, з якими вдалося поговорити? Вечір добрий. Одиниць техніки було 5, це була бронетехніка, серед них був танк Т-64 та БТР-82. Вони рухалися вночі і, власне, натрапили на міни. Мінування відбувалося саме дистанційними скидами, тобто працювали бомбери. Дві одиниць техніки підірвалися, три розвернулися і поїхало, втекло. Ну, а ту техніку і той екіпаж, який залишився на дорозі, добивали FPV-пілоти, той, хто вразив танк. Танк Т-64, ми сьогодні зустрілися з цим прикордонником, він нам розповів цю цікаву історію, давайте послухаємо. Три одиниці техніки вже від'їхали. Питався догнати, але вже їх не було, не догнав. І почали розбирати ті, що підірвалися на мінах. Угу. По танку відпрацювали, вдало. Спалили? Так. Там був екіпаж чи не втік? Екіпаж вже лежав по круг. Це коли що кидали по танку? FPV з кумулятивом. Кумулятив. Багато на нього потратив. Штук 6-7 пішло на нього. Ну, от як ви чули з розповіді цього прикордонника, на псевдо Айдар використовував він кумулятивну гранату. Як правило, її роблять з РПГ, тобто ручного протитанкового гранатомета, і переробляють дещо, і, власне, скидають. І ви знаєте, якщо ми їздили по різним бригадам і підрозділам, та дуже, дуже часто в них вони використовують уже серійні боєприпаси, так звані штатні, то тут от прикордонники використовують боєприпаси, які виготовляють їх же інженери і сапери підрозділу «Фенікс». І ви знаєте, це неймовірна лабораторія, тому що там з усього і старого радянського озброєння, і новітніх, наприклад, там американських гранат, все це переробляється, буквально перемелюється і створюється з чогось старого щось нове. Давайте подивимося, послухаємо. Якщо бачите, є позначення МС. Так. Морська суміш. Ми її варимо і використовуємо для фугасних снарядів. Варите? Да. Це як? На піці. До, як би сказати, до жидкого состояння доводимо. А навіщо? Потім заливаємо в баночку. Ага. А от що таке взагалі морська суміш? Вибухова речовина. Слухайте, ну це ж небезпечно, напевно, варити? Та ну так, як ми. Там у нас є Віктор, він знає, як варити. Це ДКРП-4 вже без наружньої оболонки. Ага. Це вибухова речовина ПВ-4. Ага, оце і є цей пластит, так? Да? Так, ми кидаємо м'ясорубку. Ну, соковежу малку, м'ясорубку. Прикручуємо для того, щоб він став пластичніший. І потім вже далі використовуємо, забиваємо всякі боєприпаси. Щоправда, FPV-дронів дуже багато і в противника на цьому бахмутському напрямку. Ці дрони називаються «Судний день» і «Судна ніч». Це FPV-дрони, «Судний день» відповідно вони використовують в день, а «Судну ніч» – це FPV-дрони з тепловізорами, які ворог використовує вночі. Щоправда, на тій ділянці фронту, яку контролюють прикордонники, цих дронів, на щастя, не так багато, приміром, як в Часовому Яру, тому що кажуть, що там взагалі засилля дронів. І, власне, прикордонники і їхні FPV-пілоти визнають, що вони працюють краще, у них краще із FPV-дронами, із боєприпасами. Ви бачили, що роблять їх багато. І дуже гарно працюють реп-станції українські. Вони масово саджають російські FPV-дрони. Ми сьогодні дуже багато цих FPV-дронів посаджених бачили. Ну, власне, про те, як працюють українські оператори FPV-дронів і про те, яка ситуація на ділянці фронту, яку контролюють прикордонники, давайте послухаємо. Тут, ну, конкретно на цій ділянці, в нашому підрозділі, у нас краще з FPV. Краще з точки зору боєприпасів чи кількості FPV? Кількості, якості, навіть, ну, навіть по операторам. Тобто наші оператори, там, вся техніка, що не їде, все вражається, навіть одного піхотінця і того заганяють, знищують, ну, ну трошки краще. Ну, ну, це тільки в нас так. Тут. Так як було по Іванівському, по Бахмуту, по Часовому Яру, там кількість FPV їхніх була просто, ну там, там неможливо було навіть на позиції знаходитися. Не то, що там добиратися до неї. Там...
Якщо підсумувати все те, що ми сьогодні бачили, чули і, власне, зафільмували, то можу сказати, що от, принаймні ту ділянку фронту, яку контролюють прикордонники, вона надійно прикрита. Більше того, там всі атаки відбуваються, тому що ворог справді намагається промацувати нашу оборону. Але сили оборони тримаються, дають відсіч, чим можуть і як можуть, ви це вже бачили. Тому підтримуємо наші сили оборони, віримо в Збройні Сили України, допомагаємо їм. Яна. Дякую. Дякую, Олю, за включення. Ну і подяка наша кожному із воїнів, з якими ви спілкуєтесь. Ольга Калиновська про те, як прикордонники бригади «Помста» стримують ворога на Донеччині, на Бахмутському напрямку. Практично все включення у нас відбулося під звуки повітряної тривоги. Вона зараз на Донеччині і на Харківщині. Подбайте про власну безпеку. Ну і щоб ви знали більше про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову зазвичай їздять не з порожніми руками, а з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефону відповідний QR-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива. Ми дякуємо вам за підтримку. Стріляти з «Гаймарс» по Росії не можна, але якщо дуже хочеться, то давайте. Масштабні зміни в світогляді та політиці західних партнерів. За Великою Британією тепер і США натякають, що не проти ударів по російській території. І навіть нададуть для цього усе потрібне озброєння. Про заяви держсекретаря США у Києві, про тему виходу на кордони 91-го і чесні відгуки про німецькі леопарди від танкістів на Донеччині. Більше в огляді 812-го дня Великої війни матеріал Олексія Пасака. Брянськ, Курськ, Смоленськ та Воронеж. Готуйтеся. Вітання від 300-кілометрових атакам стає дедалі ближчим. Видання «Політико» повідомило, що українська делегація у Вашингтоні наполягає на скасуванні заборони ударів американською зброєю по російській території. Буцімто, саме такі обмеження завадили розбити російські війська, які накопичувалися для прориву на Харківщині. І залічені години після появи статті «Політико» тему військових обмежень у Києві коментує державний секретар США Ентоні Блінкен. Ми не заохочували і не дозволяли завдавати ударів за межами України, але, зрештою, Україна повинна сама ухвалювати рішення про те, як вона збирається вести цю війну. Війну, яку вона веде задля захисту своєї свободи, свого суверенітету, своєї територіальної цілісності. Ми й надалі будемо підтримувати Україну обладнанням, яке їй потрібно для успіху, яке їй потрібно для перемоги. Державний секретар говорить не лише про американське озброєння, але й про українські розробки. США додатково надають $2 мільярди для нового фонду, який, зокрема, фінансуватиме і військове виробництво в Україні. Але ключова тема – це українська протиповітряна оборона. Білий Дім спільно з союзниками шукає нові системи «Петріот». І, як заявляє агенція Bloomberg, одну батарею, ймовірно, передадуть самі ж Сполучені Штати. Швидкість ухвалення рішень і нових, і вже виділених пакетів допомоги безпосередньо впливає на бойову ситуацію, наголошує міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Зрештою, ми бачили це сотні разів, коли український піхотинець чи артилерист має все, що йому потрібно. Ми перемагаємо. Щоразу, коли є затримки з постачаннями, брак постачання, ми не перемагаємо. Чи можлива перемога у разі переговорів? На думку президента Чехії Петра Павла, Україна не може повернути всі окуповані Росією території. І заяви про вихід на кордони 91-го року є хіба що наївними. Війну потрібно припинити, але будь-яка повоєнна угода може бути лише з врахованою позицією України. І аж ніяк не з умовами Москви, наголошує чеський президент. Така ж позиція і у Держдепа США.
Рішення щодо переговорів має ухвалювати Україна, а не Сполучені Штати чи будь-яка інша держава. Можу уявити, якби Путін виявив зацікавленість у серйозній участі в переговорах. Я переконаний, що Україна повинна була б на це відповісти. Утім, Путін щодня демонструє абсолютно протилежне. Власне, це питання, на яке має відповісти Україна. Позиція США доволі чітка. Ми підтримуємо Україну. Ми підтримуємо Україну в її рішеннях. Найкраща підтримка від союзників – це нові партії озброєння. Такі, як танки «Леопард» в найсучасніших модифікаціях. Українські військові, які відбивають атаки ворога на Донеччині, вже мали достатньо часу для випробувань. І одразу називають переваги німецьких панцерників. Я вам скажу, я сам на 64-ки перед цим рік воював, скажімо так, то набагато краще. В плані тому, що навіть на мінних підривах, от лично сам свого опиту, скажімо так, підривався, то я навіть не відчував. Так як в радянського виробництва, наприклад, там контузії, таке, різні бувають ситуації, навіть там друзі загинули при мінному підриві. От. А в цій техніці ні. У нас, до речі, не один екіпаж підривався, то плюс-мінус всі живі-здорові. Ось попадання, це бронебійний, вон попадання. Ось. І три штуки сюди, от прямо в люк залетіло. Я хай зараз покажу. Один, другий, третій, четвертий. А це яка вісень була? 1460. Мені кажуть, вже не відремонтують. У «Леопардів» є переваги. Але є і свої недоліки. Німецькі танки надійні, але мають власні примхи. Завжди потребують додаткового ремкомплекту. А самі ж танкісти вже зачекалися необхідних снарядів, які досі прямують від союзників на фронт. Може, у нас за те, що ґрунт може такий, може просто умови, скажімо так, не такі, як передбачалися німцями, але дуже великий знос катків. Дуже великий. Боєпропасів взагалі катастрофічно не вистачає. Нам, во-первых, не вистачає осколочних. От. Це саме пріоритет, тому що зараз тактика не змінилася. І проти піхоти з ломом особо з коп'єм не попреш. Коли були осколочні снаряди, ми ще працювали там на Запорізькому напрямку, на Авдіївському, то плюс-мінус ще був результат і був ефект, реальний ефект. Навіть бачив попадання в бліндаж, плюс-мінус. Його, звісно, не розриває, але піхоту покрамсало дебело. Олексій Пасак, 5 канал.